3939 тисячі випадків коронавірусної інфекції підтвердили в Україні за минулу добу. Найбільше у Києві майже 6,5 з половиною сотень. Саме столиця і тримає першість за кількістю інфікованих вже тривалий час. У лідери потрапили також Одеська та Запорізька області. Там по 450 захворілих. На Дніпропетровщині ж плюс 201 випадок. Подолали covid 19 ще 1033 мешканці регіону. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області 30,1%. Найбільше інфікованих у Дніпрі 86, по три десятки у Кривому Розі та Кам'янському. Інформувати жителів регіону щодо дотримання карантинних заходів продовжують рятувальники. Спецавтомобілі курсують населеними пунктами. За минулу добу в Україні було проведено понад 33 тисячі тестувань. За весь час епідемії майже 6 мільйонів. Закупівля більшості на сьогоднішній день більшості кількості ПЛР-тестів здійснюється в українського виробника української генетичні технології та за державним замовленням, так і приватними лабораторіями для використання. Український уряд вже починає готуватися до виходу з локдауну, який має закінчитися наприкінці цього тижня. Так, міністр освіти і науки вважає, що повністю до шкіл зможуть повернутися молодші учні, а також випускники 9 та 11 класів. Для всіх інших розглядається змішана форма навчання. Проте остаточного рішення ще немає. Це стосується і вишів. Заклади вищої освіти, маючи широку управлінську автономію та враховуючи епідситуації в кожному окремому регіоні, самостійно вирішуватимуть, коли та в якій формі організовувати навчання. Маємо тривожні новини з Китаю. Там продовжує зростати число інфікованих коронавірусом після нового спалаху хвороби, який зафіксували днями. Так за минулу добу в країні виявлено 118 нових випадків зараження. Валерія Бовша Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.